Так, привіт всім! Дякую, що завітали на стрім. Мене звати Аліса, і сьогодні ми граємо в сонячний Дордонь. Це таке містечко на південному заході Франції, поруч з Іспанією десь, в ту сторону. Ось сьогодні ми будемо грати за Мімі і будемо подорожувати її спогадами по будинку її бабусі. Будемо проводити літо у Франції. Нагадую, що зараз наша задача спуститися вниз для того, щоб приєднатися до нашої бабусі в садку. Але перед цим наш батько Френсіс, наче, дуже сильно нам наполягав, щоб ми почистили зуби. Так що цим ми зараз і займемося. Дуже дивно, я себе чую трошки зараз. Це десь увімкнулося. Все, готова. Нічого не увімкнулося, клас. А що ще про гру нагадати? Це point and click. Важко не буде. Просто поринемо в атмосферу Франції, атмосферу літа. Атмосферу затишку. Мені здається, зараз в наших реаліях дуже не вистачає трошечки спокою, і я пропоную знайти його сьогодні. Угу. Так. Маємо зубну щітку і пасту. Поклади. Стільки п'яни. Хто в дитинстві їв пасту? Плюсуйте в коментарі. О, кстати, треба ж відкрити чат. Сиджу. Всім привіт. Так, чат на ютубчику. Опа. Поставила. Все, єсть. Так, чистимо зуби. Спалоснуться. Опа. І полотенце. Красотуня. Ох, красоточка. Я майже забула свого капелюха. Так, Мімі, ти без капелюха нікуди. Краса. Всім привіт, хто приєднався до стріму. Нагадую, що ми граємо в Дордонь. Мімі каже, я завершила чистити зубки. Тоді, як я почувала себе в ньому? Я сюди приходила, але мої батько і мама ставали все більш віддалими. Я цього не помічала тоді, але я відчувала, що щось не так, і вони ніколи про це не говорили. Це тому, я не пам'ятаю того літа. Нагадую для тих, хто приєднався, це Мімі, і вона втратила пам'ять одного загадкового літа в Дордоні в далекому 80 якомусь році. І тепер, коли вона виросла, вона повернулася в будинок своєї бабусі. Бабуся вже померла. Вона повернулася в будинок, щоб спробувати як останній шанс повернути свої спогади. І зараз ми по факту в спогадах Мімі граємо за її маленьку. Сьогодні ми дізнаємося, яку страшну таємницю ховали від нас батьки і чому Мімі втратила свої спогади в 12 років в Дордоні. Тож, пропоную рухатися вниз. Нас вже зачекалася наша бабуся. Нашу бабусю звати Нора. О, що за дивна сім'я. Всі здаються такими роздратованими на фотографіях. Ці сімейні фотографії. Не знаю, мені здається, в мене в альбомі всі виглядають такими щасливими. Так, що це за каморка? Ого! Ого, ми знайшли ще одну кімнату.
Томас Цери чи А? Мертіс. Щось космічне. З кицькою щось про садівництво. Lily's Quiet Night. Купа журналів. Ще ті часи, коли тобі треба були журнали біля туалету, бо телефону не було. Так. Добре. Я думала, що, можливо, ми там знайдемо колектибл, але, судячи з усього, ні, не знайдемо. Привіт всім, хто приєднується. О, таки знайшли один. Це наклеєчка. Що це? Це якийсь поміло, чи що це? Як алич... Я забула, що це за ягодка. Не алича. Блін, таке знайоме щось. Хто пам'ятає, напишіть. Ми забрали слово красиво. В цій грі у нас ще є біндер, який ми з вами збираємо. І ми збираємо в нього слова та стікери для того, щоб потім доповнити їх картинки. Коли ми закінчимо день, ми будемо доповнювати біндер картинками. Я не була впевнена, чи ти правда хочеш мені допомагати, каже Нора. Це наша бабуся Нора. Я нічого не знаю про садівництво. Тоді ми почнемо з чогось легенького. Чому б тобі не принести полотенце з тієї печери? Полотенце? Ні, тровел, подождіть, тровел, це щось якийсь хідач. Все, понятно. Ага, не хвилюйся, це як маленька лопата. А я тавел читаю, все нормально. Ти це не пропустиш. Хорошо. Ходімо. Я найкраща по приносенню маленьких лопаток. Так. Маємо касету. Mysterious, загадково. Колекціонуємо слово. Подивіться, скільки пляшок з вином. Минулий раз в чаті мені написали, що все-таки це вино, а не горілочка, так що я приймаю. І діжки прямо. Діжки з вином. Все про вино. Так. Бабуся була права. Це виглядає як маленька лопаточка. І новий стікер. Привіт всім. О, каже Каяка, це так класно. Мімі, ти знайшла лопатку? Так, іду. Ору в цей мікрофон. Якщо що, ви кажіть. Ви напишіть, як звук. А то я можу не знати, що з ним щось не так. Так, Нора каже, ти не квапилась. Все в порядку? У тебе є Каяка? Так, вона належала твоєму татові, але вона зломана. О, я сподівалася, ми можемо піти покататися на каяках. Давай сконцентруємося на садівництві сьогодні, добре? Мені треба, щоб ти видернула сорняк. Так, звичайно. Так, да. Така роботяща дитина. Коли ти малий, який сорняк.
Це виглядає дуже добре. Ми маємо зробити салат. Я думаю, там листки салата. Так, а сирняк? Отут. Будемо видирати сирняк. Хоп. Шпух, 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 шпух. Вийшло. Отже, в тата була каяка. Так, в нього була каяка. Твій дідусь і твій батько сплавлялись на ній якийсь час. Давно. Ну, твоєму батькові вона ніколи не подобалась. О, окей. Я думаю, що їм подумала, о, папа, нудний. Він такий, як завжди. Як зламалася каяка? Вона врізалася об каміння, розбилася об каміння. В день, коли Дордоню було особливо важко, що? Не знаю. Розбилася так круто. Чи можемо ми полагодити каяку? Мені треба про це подумати. О. Мені треба ось просто взятися і ще трошки, типу, хлоп-хлоп-хлоп, і тоді вона вилазить. Я думаю, ми закінчили. Так, давай тепер ми щось посадимо, каже, давай. Правда? Звичайно. Спочатку вирий ямку, використовуючи свою маленьку лопатку. Так, в мене є лопатка. Угу. Окей. Ага, щоб копати, треба провести. А тепер давайте виберемо рослинку. Яка тобі подобається? Є цмін, є якийсь сейдж, не знаю, листки салату, напевно, і роза. Привіт всім, що ми будемо саджати, ребята? Давайте голосувати за цмін. Або за розу, роза завжди красиво. Або ось ці листки салату. Щось поживне. Давайте щось поживне. Це взагалі їжа? Сейдж. Да, це цей листки салату, мені здається. Не шпинат же ж? Не знаю. Ні, шпинат по-іншому буде. Це шпинат. Каже, цей сейдж чудово йде в томатний соус. Давайте його залишимо. Сейдж каже, о, мені подобається, коли ти використовуєш його з томатом. Томатний соус додаєш. Давай його посадимо. Давай. Так, прибирати горшок. Посадить. А тепер засип дірочку землею для того, щоб... і зроби маленьку гірку для того, щоб втримати рослинку стабільною. О. Чудова робота, Мімі. А щоб вирости рослинці, треба сонце, час і вода. Так точно. Коли ти щось саджаєш, тобі треба це полити. І багато. Добре.
дали стікер. Отлично. Так, чудова робота. Я тут думала. Я хочу купити деякі речі на ринку. І, можливо, ми можемо купити щось, що допоможе нам пофіксити каяку. Як ти думаєш? Каже, да, я маю на увазі, її можна полагодити. О, так. Нам знадобиться определенний тип клею. І такий, щоб він був водоотталкиваючим, водонепроницаемым. Можливо, нам ще знадобиться дерево для того, щоб залатати деякі дірки. Ми реально це зробимо? Так, ми це зробимо. Да! Що? На чого ж ми чекаємо? Пішли на ринок. Так, куди нам? Ми покинули дім і йшли разом. Що це була за пригода? Підібрали слово «свіжий». І я хочу піти насолодитися цим видом. У нас є старенький полароїд. Ми можемо зробити фото. Ух ти. Ух ти, який вибір. Хочу ось так. Все, пойдет. Супер, мені подобається. Я думаю, тут все. Побігли за бабусею. Куди вона пішла? Де бабуся? Куди нам? Вона нас наче покликала на маркет, правильно? Ну, на площу риночну. Нора розповідала про своє життя і про свої спогади. Завжди була якась частина, яка належала чомусь іншому. Мені подобалось це в ній. Обожнювала цю жінку, така розумна, така чаруюча. І так іноді її очі виглядали сумними. Як тепло вона про бабусю згадує. Дуже шкода, що батьки не давали їм спілкуватися. І ми все ще не знаємо чому. Тато завжди казав, що виглядає прямо як Нора, коли я вітаю в облаках. І він це мені ненавидів. Він ненавидів свою матір і ніколи... він недолюблював свою матір і ніколи не казав чому. Чули звук? Ву-ху-ху. Всі звуки зроблені так смачно. І це дуже красива гра. Угу. Такий ринок.
Мімі просто марширує. Ага, довольна. Мені дуже подобаються ці кольори, ці контрасти, воно від світлого до темного. Дуже контрастно, дуже красиво. Отримала ще один стікер. Нора каже, ласкаво прошу на ринок, моя люба. Так багато людей. О, сказитися можна. Я ж тобі казала, ми не кажемо сказитися, але так, тут натовп. Ось, я написала тобі речі, які ти маєш купити. Чи не візьмешся ти за це? Я? Але мама ніколи не дозволяла мені купляти речі самостійно. Ходити за покупками самостійно. Вона казала завжди, що це надто небезпечно. Я тобі довіряю, тобі 12, і я все одно буду неподалік. А час просто зайду і скажу привіт для деяким старим друзям. Поздоровкаюсь з деякими старими друзями. Круто! Я повернусь, як тільки я все обійду. Каже, все куплю, повернусь. Так. Ага. Так, перше, що нам треба купити, це багетти. Друге, це клей. Доски. Рубраб, не знаю. Насіння помідорків і молочко. Пішли. Дуже... Вони зробили це як настолка якась, знаєте? Мені нагадує настолочки. І паперові люди, наче, знаєте? У нього є сир, молоко, але немає масла, але немає молока. Привіт, чи залишилось у вас трошки молока? Мало б залишатися десь тут. О, пропало. Напевно, це цей чортов малюк. Який малюк? Малюк. Малий. Що за пацан? Що за дитина? Да тут є варюшка місцевий. І він продовжує усвістувати речі. Це всі зводить з розуму. О, бідненький, каже Мімі. Звук глибокого розчарування. Глибокого розчарування. Це толпа. Натовп. Угу. Ще один магазинчик. Я думаю, тут є речі... Ні, тут є колектабл. А в цього чувака може бути речі, щоб полагодити каяку. Нова газета, господи. Касета. Ну, пожалуйста. Есть. Спокій. Слово спокій. Ох, як його не вистачає зараз. Те, що я хотіла сказати, але забула, не сказала. Можливо, люди, які будуть дивитися цей запис, подивляться. Я вже забула. Мій родич зараз служить на гарячій точці. І взводу треба лагодити машини. Я у себе в групі в Telegram залишила посилання на банку. Також я, напевно, після стріму прикріплю посилання на його, на дівчину, яка збирає. Але, коротше, це мій близький родич, і я буду дуже вдячна за ваші донати. Дякую. Ось.
Це, мені здається, завжди в них актуальна тема, тому що машини ламаються, на бензин треба весь час. Це в них просто безкінечно. Ви розумієте, як там зараз. Так, повертаємося у Францію, в літній Дордонь. Привіт, каже. Привіт. Такий насуплений, кажу. Мені і моїй бабусі треба водостойкий клей. І, будь ласка, також моточок дерева. Ми лагодимо каяку. О, вибач. Ти припізнилася. Останній тюбик з клеєм. Pilfered. Це або купили, або знову цей малюк свиснув. Мімі теж не знає цього слова. Stolen. Украли. Коротше, украли. Знову вкрали клей. Знову цей малюк, про якого нам вже казали, розбушувався. Мімі каже дякую, і ми йдемо далі. Ні клея, ні дерева. Так. Не залишився багет. Багетте. Щас. Угу. Мені дуже подобається, як красиво. Такі французькі домівочки, архітектури. Діти в щось грають. Натовп. Взяли слово натовп. Можемо трошки ще пошукати колектибли? Ні, я щось не бачу жодного. Коти. Коти. Угу. Булошна. Бонжур, місьє. Чи нема у вас трохи багета? Привіт. Можна, будь ласка, багет, каже. Звичайно, каже, лови. Місьє. Це. Арігато. Ні, це японською. Ну, в общем. Він каже нам гарного вам дня. Ми купили багет. Так що, хоча б будемо з бутербродами на вечір. Це вже непогано. Це вже початок. Виходимо, да? Сполишний. У нас залишилося насіння томата. І ще якийсь хрураб. Я не знаю, що це. Я не знаю, хто такий хрураб, так що... Добрий ранок! Привіт, сонечко. Що я можу для тебе зробити? Мені треба насіння томата. О, ти ж онучка Нори. Так, це я. Так приємно з тобою познайомитись. Я думаю, що ось це насіння те, яке тобі треба. Дякую тобі велике. Вам. Напевно, вам. Я думаю, вона дуже вічлива. Насіння томата. Collectible. Як красиво. Так. Там дитина як обіз'янка. На чуваке воно. От там. От там от. Нормально з ним все. Так, тут ми побували. А де ще? Де ж цей загадковий рубарб? Може, бабуся над нами прикололася? Ніякого рубарба не існує, як ви думаєте? Мені здається, це можливо. А, ні, є ще одна дівчина, до якої ми не зайшли. Напевно, вона продає. Доброго ранку! Дайте мені, будь ласка, трохи рубарбу.
але я не впевнена, як він виглядає. Дякую, Мімі. Ось ці віточки, типу, ось тут. Це для пірога чи для джему? Ми такі, я не знаю, моя бабуся сказала рубарб купи. Краще візьми зелененький і червоненький в такому випадку. І не одразу їж, добре? Хай не залежується. Щось ще? Ні, дякую, це все. Ді, гарного тобі дня. Це лісточки хрена, я поняла. Хрон. Без молока, без клею. Ну нічого. Варто повертатися до бабусі. Іонора. Так, де вона? Угу. Нора каже, ти вже все купила? Майже. Мені не вдалося роздобути молока. Ми можемо купити молоко в іншому місці. А ще мені не вдалося знайти клей та дерево. Мімі. Якась дитина вкрала все. Дитина? Може він все ще тут? Що ми знаємо про нашого маленького вора? Він свістун. Це все, що знаю. Добре, давай його знайдемо. Давай спробуємо. Так. У нас така гарна бабуся. Вона нас воодушевила. Швиденько, Мімі. Оп-оп. Ні. Ні. Єй! Скажи, я впоралася, я його запечатлела. Я його зняла. Зуба немає, Мімі. Дивись. Ти налякала вора, і він вернув свою сумочку. Все, що він наворував там. Смішно. Тепер, коли я думаю про це, вона наче знала, хто цей вор. Чому б тобі не повернути всі награбловані речі до власників? І всі їй кажуть дякую. Молодець. Давай йди додому. Я пам'ятаю зараз, як це було гарно почувалося, давати іншим людям свій час і допомагати їм. Як я це могла забути? І ось ця. Це не зірка. Дивись, як швидко вона рухається. Це супутник, напевно. Воу, а ця голуба зірка ось там. Це Сіріус. Найяскравіша зірка, яку ми можемо бачити. Прямо як ти. До речі, це ж ця кішечка, бачите на порогі з лівої сторони? Це кішечка, з якою ми на минулому стрімі знаходили спільну мову. Ха-ха-ха, я не зірочка, каже Мімі. Майже. Розкажи мені, як пройшов твій день? Як ти себе почуваєш? Я думаю, що Мімі себе почуває хеппі, тому що вона про це сказала тільки що. Я почуваю себе щасливою, супер щасливою, і я так сподіваюся, що вихідні ніколи не закінчаться. Я б хотіла того самого, каже Нора. Вона сидить з чашечкою чогось, кружечкою. Каяка і сад, я думаю, каяка. Ця каяка, це буде потрясно. Давай полагодимо її першою справою завтра.
Вор. Давайте поговоримо про грабіжника. Я так рада, що нам вдалося зупинити грабіжника. Ти, твоя камера. Ви зробили як гідний репортер. Ти повела собі. Ні. Ти прямо як класний репортер. Ось так. Тож, перша половина твоєї відпустки закінчилася, твоїх вихідних. А я впевнена, що друга частина буде навіть кращою. Я знаю, що вона буде. Що не так? Мімі, ти хвилюєшся за щось? Ні, просто я думаю про вора, про грабіжника. Мені цікаво, що сподвигло його на грабіжництво. Чи це була просто якась гра? Вел. Це ще одна загадка, яку ми маємо вирішити, Мімі. Блискучий репортер. Я не репортер. Той біндер твій, він як газета, правильно? Ладно, можливо, ти і права, каже Мімі. До речі, настав час зробити мою сторінку. Я думаю, що обов'язково вор, тому що це найкращий кадр, який ми собі дозволили. Хеппі. Так? Two more words. Happy happiness. Ми знову пишемо хоку. Давайте каяка. Happy. Щаслива. Каяка. Стріла та лодка. Це стілець. Не мій чоловіка. Beautiful. Прекрасно, каже. Давайте ще цей. Так. Щасливий. Каяка, стріла та лодка. І краса забирає мій подих. Подив. Ну, хорошо. Ще це сьогодні було, да? Все. Це все. І ми повертаємось. О, Господи, я врізалася головою. Це нормально. Навушниками. Це Мімі вже доросла. Розділ 4. Вершечок Всесвіту. Так багато спогадів, так багато моментів. Я думаю, що все, що тут є, це... Я думаю, що залишок цієї подорожі, він на горищі. Воу. Я не почуваюся так добре. Мені зле, каже. Можливо, чашка чаю мені допоможе. Я сподіваюся, чашка чаю допоможе і мені, бо я щось сьогодні попаяна. Я думаю, це видно. Таке життя. Так. Повертаємося. Маємо повідомлення від тата. Я нагадую для тих, хто приєднався, можливо, втратив зв'язок того, що відбувається в нас в грі. Ми граємо в Дордонь.
Наша головна героїня Мімі повернулася в свій старий будинок своєї бабусі. Бабуся вже померла, а Мімі тут для того, щоб повернути собі назад свої спогади, які вона втратила в дитинстві, коли їй було 12 років. Ми тут, щоб дізнатися, що сталося в Дордоні не 12 років назад, багато років назад. І ми подорожуємо по спогадам Мімі. Зараз це теперішній час, тобто 2002, який там. І ми читаємо смс від нашого батька, який супер переймається. Каже, батько, ти не можеш бути серйозною, Мімі. Типу, це не може бути правдою. Типу, тобі треба знайти роботу, а не вичищати той проклятий дім. Відповісти. Проклятий? Як? Розкажи мені, як? Чому? Типу, чому він проклятий? Батько нам не відповідає на жодні питання. Ми тут займалися садом до того, як іти на ринок. Я пам'ятаю це тепер. Мімі потрошку повертає свої спогади, рухаючись по будинку. Нам ще раз, напевно, написав тато. Прибирання наступної п'ятниці – це моє останнє слово. Немає ніякої різниці. Типу, що люди, які прибирають, вони прийдуть наступної п'ятниці. Немає різниці, чи... Ну ладно, хорошо. Чому б ні? Я думаю, що настав час. Тато такий, твоя мама хвилюється. Вообще. Вона може мені зателефонувати, якщо вона хоче. Тато такий, все спихує на маму. Каже, насправді це... Вона хвилюється. Це цей ключ. Туди поки що не йдемо чомусь. Так. Мімі хотіла випити чаю. Я думаю, нам на кухню. Я так підозрюю. Угу. Вау. Пардон. Por la redacción. Ні, це... Я не впевнена, хто це. Це якийсь чувак. Моя дорогая Нора. 1000 спасибо тобі, Норочка, за те, що ти навідалася в Мексику. Ми жутко скучаємо за тобою і твоєю посмішкою. Як ми і обговорювали, я приготував для тебе невеликий пакуночок з подарунком з моєї країни, який, я сподіваюся, що ти захочеш повернутися до моєї країни після того, як подивишся цей пакунок. Господи, мій переклад сьогодні. Обережно з шоколадками, вони супер гіркі. І до нашої зустрічі я мав сумніви щодо до своєї роботи в агентстві, але твоя подорож змінила наше життя. Я знаю, що наш дім завжди буде відкритий для тебе тут, в Мексиці. Завжди твої Джаздора і Матео. І Ісадора. Ісадора, я думаю. Є ж ім'я Ісадора? Я думаю, є. Що насправді трапилось між ними і Норою, і мною тим літом? Помістите в чайник в цю відкрити воду.
Хватить. Ці всі звуки. Дякую, Нора, що тримала. Почому? Я не розумію, чому це old fashion, старомодний чайник. Дякую Ногі за те, що вона протрималась, ну, типу, тримала в себе, ну ладно. Так, чашечку, яку ми собі виберемо. Я хочу з сердечком. І чай. Що в нас є? Що це? Білий чай з розою. Вона робила такий чай для себе. Другий. Каже. Апельсинова кожура. І це сейдж, той, який ми той, який ми купили, чи ні, не подожди, хрен, це ось цей рибін хрен. Цей. Ну, не важно. Ось так. Тепер ложечкою. Угу. Я не прочитала, але я додумалась, що треба туди. Нора також не була легкою. Може, в цьому була проблема? Дві дуже сильні персоналіті. А також цей злодій, вор. Що сталося? Що ж там сталося? Так. Ці думки, поки ти заварюєш чай, і в тебе в голові крутиться мільйон думок, і ти просто робиш чай і сам собі в голові. Ця ниточка. Так, щось. Я буду лити чай. Я сподіваюсь. Не сюди. Угу. Важкі думи. Багато вздихає, посихає. Трошки чаю. До речі, в неї вирази обличчя не змінилися з дитинства. Вона, як завжди, такою була насупленою, вона так і залишилася. Це прикольно. Каже, чай занадто гарячий поки що. Я вип'ю його пізніше. Час навідатися до горища. Знайди шлях на горище. Це фотографії Нори на стіні. Це фотографії Нори з 60-х. Дуже класна зачіска, Нора. Я дігет. Хорошо, що там, папа? Нет, Домінік. Хто такий Домінік? Агентство звільнило ще одного копірайтера сьогодні. Тот, британець. Мені він подобався. Ми, судячи з усього, попали під сокращення. У головної героїні взагалі період такий в житті. Вона залишилася без роботи, без бабусі, залишається без цього чудового будинку в Дордоні, в якій вона, ну, знаєте, коли все трапляється в один момент. А це зараз наша головна героїня, коли вона вже виросла. Так, Нора клала ключ прямо ось сюди. Прикольно, як цей ключ залишався там, а я тепер виросла. І цей дім майже не змінився з тих пір, як тут була, я гадаю. Це правда. Тільки гами змінилися. Не таке яскраве все, як в дитинстві.
О, дуже цікаво, що таке почуття, коли все не таке яскраве, як в дитинстві, дійсно. Знаєте, коли ось раніше і трава була зеленіша, як то люблять деякі казати, але ж старше покоління особливо. Але ж дійсно, просто рецептори ще не забити всім можливим. Всім привіт, хто доєднався. Хочу трошечки нагадати, що ми зараз заходимо на горище нашої бабусі. Сподіваюсь, що я знайду біндер. Ми підіймаємося на горище. Вау! Блін. Цікаво, це Нора дозволила, чи це була нашого батька? Я не знала, що у моїх батьків були, що мої, діди з бабуси були такими гіками. Чи було таке слово в 1982-му? Як ви думаєте, було чи не було? Я думаю, було. Можливо, тоді було нормальним мати цілу кімнату, як твій особистий, стань для потягу, сет для потягу, окрема кімната для сету з потягом. Господи, блін, мої слова сьогодні. Ви зрозуміли, що це ціла кімната зроблена під ігрову з потягом? Тобто у нас є гельсички, десь має бути і потяг. Що у нас тут є? Повітряна тривога. Кому треба прямити до укриття, звичайно. Будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги, як я. Нормально. Привіт! Я не Ліза, я Аліса, але привіт. Наскільки годинок ця гра? Вона десь годинки на 4, але я так довго тут ходжу, ще й перекладаю, так що... Чи я намалювала це все, каже вона? Я не пам'ятаю. Мені здається, це була або Мімі, або був її батько. Кейпад. Можливо, воно щось відкриває, каже. Знаючи їх, мої дідусь з бабусею, напевно, ізобрели якусь дивну гру. Я краще роздивлюся. Має бути щось схоже на код або щось таке. Ого! Ого! Я шукаю, щоб мені допомогло з кодом впоратись. Так, у нас є багато кнопочок. На їх ми не можемо натискати, тільки код і все. І більше нічого. Давайте спробуємо пошукати якісь циферки. Нам треба спосіб змусити працювати потяг. Чи я думаю, може десь тут? Ні. Давайте обережно. Обережно все роздивимось. Я так в іншу сторону від мікрофону, мене може не чутно. Ну, це не зовсім те, що мені надо. Візуал, так, я в цій грі просто не можу ним насолодитися, якщо чесно. Ця кімната виглядає потрясно. Зараз ми її дуже добре роздивимось, поки я буду в ній тупити, але... Як справи, Моджо? Привіт, в Тіктоці двоїться звук. Я б хотіла знати, як це впоратись. Зараз, секундочку. Дякую, що сказали, дякую велике. Я спробую щас. О, нирнуть. Ну, що таке? О.
Просто я не уявляю собі, як вимкнути звук в Тіктоці, чесно. Дуже хочу. Ага, супер. Так я ще й чат не бачила. Ой, ай. Ах, краса, краса. Краса манса. Сейчас, подождите. Як є якісь ідеї, як його вимкнуть? Взагалі немає. В мене є ідея просто винести свій планшет в кімнату. І що? Коту. До кота в шафу, знаєте? Ну що, тік-ток, полежите в шафі з котом? Як ви думаєте? Давайте, щас, хвилину. Все, я не мене чути. Так, все, я потім вимкну. Я сподіваюся, що цього достатньо було. Я можу ще двері зачинити. Все, я... Стілець. Я сподіваюся, цього було достатньо. Так. А тепер, коли ми налагодили звук на Тіктоці, пропоную повертатися до гри. Дякую, що сказали велике. Щось засунуто. Дордонь, 11 августа 1959 року. Нора. Складний тиждень тут видався. Діти агітували в школі, багато тестів, щоб перевіряти. Фабріс знову втік. Я знайшов його на станції, чекаючим потяг. Він не знав, куди саме він направляється, але він просто хотів зникнути. Фабріс – це наш батько, Нора – це наша бабуся. Щось звук якийсь дивний тільки що був. Напевно, смс-ка прийшла. На телефон від батька знову. Ні. Ви чуєте це? Це не тільки в мене. Не знаю. Так. Ти знаєш, як сильно він дивиться на мене? Ось тут я. Але він багато про це не говорить, я також. Я так розумію, що це хтось пише нам, що наш батько, не нам, а бабусі, що наш батько хотів кудись здриснути. З якогось університету, я так розумію. Він був в воєнній школі, ми знайшли листа, який каже про те, що наш батько поступав в воєнну школу. Можливо, це про це? Так. Стійте, там був рік. Можливо, це була підказка. 1959. Давайте спробуємо ввести 1500. Ні, подожди. Що за звук був? 1959, все. Все нормально. Упс, wrong code. Неправильний код. Я попробувала. Це була ще не підказка. Може тут ще щось є? Ще секундочку. Це від нашого дідуся, кстати, був лист. Що тут є ще? Тепер ми можемо пройти сюди. О, тут дуже багато касет, каже.
І вони всі виглядають як важливі. Можливо, на цих касетах буде код. Хто хоче угадати код на крутящемся барабані? Так. Давайте почнемо з... Тут стоїть що? Тут щось нічого не стоїть. Ні. Не та кнопка. Я ще кнопки путаю. Це нормально. Так, щас. Повертаємо цю штуку. Це приймач касет. Почнемо з зеленої. Бачите, перша цифра на жовтій касетці 7. Значить, перша цифра в коді 7. Нам треба ще 3 цифри. Або 2, або 4, або 5. І вони мають йти в правильному порядку, я так розумію. Давайте спробуємо ось так. А ні, стійте, воно ж... Ні, це неправильний код. Все, я поняла. Жовте, потім червоне. Бачите, як на цьому... Господи, як його звуть? На радіо. Ось на радіо як наклеєно, так ми і будемо з вами щось пхати. О, це може бути код. Да, давай його спробуємо. 7, я ж його що, запам'ятала, по-твоєму? Ти що, приколіст? Я ж його не прочитала. Забагато кнопок. Щас, секунду, я зберусь. Я щас зберуся. Щас. Хвилинка. Червона. Синя. Зелена. Сім, 2, 4, 5. Я нічого не нажимаю. 7, 2, 4, 5. Всі запам'ятали. Окей. Оу. Врізався в піднятий місточок, який ми підняли. Треба опустити. Треба опустити катушечку. Ця штука древня. Це нові спогади. Це касетник. Боже, яка стара штука. Стара як світ. В нас є наушнички. По-моєму, це 3,5, якщо я не помиляюсь. Ну. Нет. Щас. Щас. Ага. Це мікрофон. Це щоб диктувати. Ну, нам не диктувати, нам ж треба не записати, нам треба його послухати. Вийди. Нет, надо, напевно, 2 причепити. І той, і той. Так, все. Той для... А тут намальований мікрофон і навушники. Все. І чаю. Слухаємо касету. Це теж сказала Мімі. Спить без задніх ніг знову. О. Нора думає, що ми ще спимо. Зачини двері в свою кімнату, Мімі. Нічого ти не вмієш. Вислизати. Без малюнків.
Якщо без малюнків, значить це Мімі зробила малюнки. Воу, я і не знала, що бабусі подобаються такі штуки. О, ніхто мені не повірить. Це правда, ви собі уявляєте цілу кімнату мансардну? Ну, в неї не маленький будинок, і це весь, я так розумію, дах? Чи це не весь дах? Весь, я думаю, це... Ну, коротше. Це гігантська... секрети. Гігантська станція. О, подивись на це, це ж справжній потяг. Ні, навіть краще. Це потяг на управлінні? Чи... Ага. Рекордер. Записувач. О, я можу записувати звуки з цією штукою. Це так сучасно. Можливо, я можу записати звуки потягу. Ага. Цілься. О, ну. О, нормально. Так, я зроблю фотографію цього місця, поки я ще тут. Мімі в захваті, їй дуже сподобалось це горище. Я хочу підловити... Цілься? Ні, мені не подобається ця фотографія. Ні, мені подобається ця фотографія. Я вирішила, що мені подобається. Чат, як у вас справи? Я читаю тільки Ютуб, на жаль. Я думала, що я... А, все. Тут уже Нора йде. Ви все одно напишіть мені, як у вас справи. На Ютубі я з задоволенням почитаю. О, вибач. Двері були відчинені. Нора каже, це дуже особливе місце. Твій дідусь і я тут виражали себе. З тих пір, як він пішов, я його зберігала як храм, це місце. Це не дуже гарна річ, яку робити, але... Місця та речі мали б мати багато історій в собі. Все. Чиніть каяку. Дивимось твій стрім з собакою. Прекрасно. Це прекрасно. Вона сказала дуже красиву фразу, що Нора, що об'єкти та місця мають мати багато життів. Я так розумію, що це про те, що хай речі будуть не сакральними чимось. Вони для нас, не ми для них. І речі, і місця для того, щоб мати історії. Напевно, якось так. Так, дивимось з собакою стрім. Блін, почухайте від мене собаку, це так класно. Мій кіт там десь гуляє. Він спить без задніх ніг, просто там отвал всього. Я поняла. Я обов'язково зроблю фото, скину в групу пізніше. Якщо він ще буде так спати, коли ми закінчимо, ну там просто без всіх. Так, будуємо каяку. Ми ремонтуємо каяку нарешті. Каякін? Це справжнє дієслово? Типу, що ми будемо робити? Каякать. Каякать. Будемо каякать. Готова, Мімі? Думаю, так. Підходь і давай лагодити.
Єй. Телескоп. Величезна підтримка. Так. Дякую. Нова касетка. О, слово. Блискучий. Прям як дуже сонячна гра, дуже контрастні світло і тінь. Мені це дуже подобається, дуже красиво виглядає. Вони не бояться робити контрастну картинку. Все дуже, ось біле це біле, чорне це чорне. І рідко так трапляється, це дуже ефектно виглядає. З цим треба вміти впоруватися. Ми почнемо залатувати діри. І для того, щоб ми не потонули, каже Нора. І така, да, давай, подлатаємося. Так, перегортай. Угу. Використай клей для того, щоб склеїтись. Я думаю, що ми знову будемо якось по-особливому його наносити. Щас я тут. Ні, просто зажимаєш і наносиш все. Все як в обичних. Коли ми саджали, ось коли ми тільки почали стрім, то мені треба було прям траву, щоб повиривати, треба було мишкою поєлозити. Це одна із приколів цієї гри, вона дуже інтерактивна. Так, у нас є маленькі частинки. Я думаю, що під цей шматок на вид як лодочка підійде ось цей. Він трошки схожий на якийсь маленький Титанік. Друга дірка. Щось не дуже якісно ми приклеюємо. Могло бути якісніше. Більше клею. Більше клею, будь ласка. Клеїм. Все? Все. Це спеціальний клей, який для води, щоб вода не приходила. Я думаю, що це якийсь силіконовий. Ну, не тільки силіконові, але... Де ти цьому всьому навчилася? Мама не так вправна з інструментами і прочими штуками. Нора відповідає, що мені це подобається. Мімі каже, я мала на увазі, хтось тебе цьому навчив робити всі ці круті штуки. Я не люблю ні на кого полагатися, так що я навчилася сама. О, я сподіваюся, я зможу одного дня бути як ти, коли я виросту, відповідає Мімі. І я сподіваюся, що ти станеш собою, сонечко. Боже, Нора ідеальна бабуся. Я не знаю, які у Френсіса проблеми. Напевно, вона недостатньо для нього втручалася в його життя. Тому що, знаєте, є такі діти, як Мімі, яким, їм треба тільки підтримка і дивитися, щоб вони нікуди не влізли. А є такі діти, за якими усюди треба ходити, тому що інакше вони дуже сильно сумують. Мені здається, що батько Мімі Френсіс, це син Нори, він настільки ображений, тому що, можливо, він думає, що мати займалася собою більше. Не знаю. Давайте подивимось. Граємо далі. І тепер найважливіша частина. Давай замалюємо фарбою, пофарбуємо. Пофарбуємо? Звичайно. Це твоя? Так що вона заслуговує на колір в твоєму стилі. Червоний. Це дуже в стилі Мімі. Червоний колір їй дуже підходить. Тобі треба більше фарби, сонечко. Так, ні, щось стоїть. Втора частина, друга. Вони з Норою зробили ручки.
Нора каже, іноді мені хотілося б просто приклеїти людей назад один до одного. Прям як дідуся та тата. Да, якось так, каже Нора. Але вже пізно про це. Ніхто вже нічого не може виправити. І це нормально. Каяка готова. Давай спустимо її вниз на річку. Я настільки захоплена, типу, куди ми відправляємось. Тут є невеличкий пляж. Трошечки далі. Ти його не пропустиш. Пляж. Просто тримай лодку рівно весь час. Дордонь. Це маленька річка. О, я думала, що Дордонь – це назва міста, але, судячи з усього, місто назвали в честь річки. Дордонь – це маленька і спокійна річка, але ти ніколи не знаєш, що може статися. І Мімі каже, так, звичайно, я буду обережною. Я не можу нарадітися, що у цієї каяки флаг України. Це ж прапор. Гарний вибір. Оу. Ого. Це складніше, ніж виглядає. Тобі треба натискати клавіші право-вліво і плисти. І так контролювати лодочку. Краса. Подивіться, які фарби, яке все, яка вода. Дуже гарно зроблена вода. Ви собі, ви ж знаєте, наскільки важко зробити якісну воду в відеоіграх, наскільки вона там весь час страждає. Подивіться, наскільки вдало і вправно в цьому акварельному стилі зробили воду. О, маленький пляж, прям як нам обіцяли. Ці гори, там хтось, якийсь Віндіго живе, подивіться, очі великі. Ці гори бачили багато. Ось в самому верху, ось самий верх, там ці діри чорні, вони мені нагадують очі. Пікнічок. І тепер прогноз погоди. Наступні дні будуть сонячними з температурою до 36 градусів. Насолоджуйся ними, тому що скоро прийде циклон. О, так прекрасно. О, я хочу хвилинку просто тут побути, якщо чесно. Одну секунду. Ти була права, бабуся. Дрімати – це чудово. Ой, ще й задрімати під цими деревами літнім французьким днем. Дрімати – це життя. Бабуся поганому не навчить. Але я хочу досліджувати. Час підійматися. Підіймаємось. Там треба встати. Надо себе взяти прямо мишку прямо. Встаю, Мімі. Ви відкрили нову локацію. Пікнік та утьоси. Кліф. Забагато сталося. О, ні! Ви...
Надо це підібрати. Ти мені допоможеш, Мімі? У нас улетіло покривальце. Звичайно. Екшон. Триллер. А мені назад в каяку чи? Я не думаю. Угу. Нора каже, підходь, давай перевіримо, чи ми все зібрали. Нам не достачає покривала. Каже, може воно в воді? Каже, піди, будь ласка, перевір. Тому що вода холодна, і це буде не дуже добре для моїх кісточок, Люба. Типічно. Добре, я піду. Піду перевірю. Що це? Перевдягнутися можна, чи що? Ми в кущі запригнули. Ого! Ага, окей. Очікувано. О, вода така гарна. Вона опускається. Це затишна гра, тут не буде ніяких підводних монстрів, правда? Так, ложечка, ложечка. Ложечка. Ага. І я знайшла наші речі, кажу. Так, все, я поняла. Нам не достає для того, щоб відправитися додому з пікніка. Нам не вистачає наших приборів. Ми їх загубили. І зараз ми понегаємо і знайдемо їх. Принаймні, такий був план. Можливо, там, де рибка? Ну, така ідея, да. Ага. І монетка! А як же монетка? Є. Я встигла. Я встигла забрати монетку. Так, що нам залишилося? Ще одна ложечка і одна виделочка. Мімі каже, так, я знайшла наші ложку-виделку. Як вони потрапили в них в воду? Нагість не трапляється, звичайно, ну що треба було робити? Може, вони їх мили? І їх унесло течією? Я не уявляю собі. Оу, вон місце, щоб занирнути. Я просто рада, що це затишна гра, і тут немає ніякого шансу зустріти всяких підводних Та що ж тут? Це ж мій канал Їбак, можна казати слово їбак, правильно? Не люблю підводних їбак. Так, Нора питає, чи ти все зібрала? Я думаю, що так. Давайте, виходимо на берег. Ну що ж, давай збиратися додому. Я приготую каяку, каже Нора. Мімі, що не так? Ми побачили хлопчика. Я думаю, що я бачила щось у лісі. Чи можна я піду і подивлюся? Це, напевно, просто кіт, але, звичайно, йди подивись. Май гарний час. І Мімі така, так, звичайно, я буду мати гарний час. І ми запригуємо, щоб перевдягнутися ще раз. В кустики, геніально. І відправляємося. Блін, я ж... О. Стікер. Очерет. Очеретний стікер. Ага. Угу.
Так, я не прочитала слово, я не побачила букви. Що це таке? Що це за слово? Типу, ауін чи квін? Я не бачу. Я підбираю його. Ми потім на нього подивимося, в нас ще буде шанс. Я думаю, нам туди. Якось доріжка так іде. Угу. Поплющу. Піднятися. Ця акварель. Я не можу. З аквареллю треба знати, що робити. І я впевнена, що люди, які створили цю гру, на відміну від мене зараз, знали, що вони роблять. Щас я зберусь. Щас мені треба просто кнопки перестати путати, і все буде нормально. Право-ліво. Це ось ця. В мене ще, бачите, я купила собі горизонтальну мишку. Це вже її, напевно, місяць, і я все ще не можу звикнути. Так, ось ця кнопка. Я все ще не можу звикнути до кінця з усіма. Коротше, нормально. Чесно, я б не сказала, що вона мені дуже допомогла. Мені дуже сильно допомогла ось ця штука. Якщо у вас висока, низька, точніше, мишка, то, ну що, поняли? Ця частина відпочивала. Зручно. Так. Щоб не боліли ручки. Я ж казала, ці штуки схожі на якісь очі. Ну хіба не схожі? Ну хоча б трошки. Птахи. Ще птахи. Скільки енергії піднятися в ту гору, га? Типу, сповільно. А який жанр? Жанр у гри. Я просто... Те, що це затишна гра, тут понятно. Чесно, прикол в тому, що у Стімі було написано сюжетна, для душі, казуальна, інді і пригоди. Так що зараз, якщо чесно, мені так важко з цими жанрами щось орієнтуватися. Ну це інді. Затишна гра інді. Я думаю, якось так. Важко мені з жанрами зараз орієнтуватися, тому що це так неочевидно. Я зараз готую відео по новій грі від розробника Stardew Valley, і його нова гра позначена як трилер. Трилер. Ну, типу, це не буде трилер, але немає кращої класифікації, ніж це, знаєте? Так, funny. Це смішно, весело. Та немає за що. Насправді дуже гарне питання. Це просто я і мої думки з приводу жанрів відеоігрових. Це не до питання. Це я в своїх думках сьогодні. Дуже багато. Наскільки високо ми підіймаємося, ми вже скоро хмари будемо нюхати. Так близько вже ці хмари. О ні, о ні, ні! Окей. Я на секунду подумала, так ось що сталося. Мімі просто з гори сігнула. І тому наш батько з нашою бабусею більше не спілкувалися, бо Мімі з гори впала. Ні. Не настільки. Amazing. Восхитительно.
Така доріжка, наче з цього велосипедом протоптали. Бачите, є полоси від колеса, наче. Чи то що дивно, звідки тут велосипед? Я думаю, це просто спосіб показати дорогу. А може, хтось щось тягнув, ніколи не знаєш. Трилер якраз для цільової аудиторії Stardew Valley. Так, ось в цьому зараз і прикол. Я так бачу багато відгуків, наскільки аудиторія Stardew Valley боїться, що Ханта чи Колосір буде орієнтована на бійки. Ну, подивимось. Я готую з цього приводу відео. Я сьогодні дописала сценарій. Скоро буде. Так що. Поки що ми не з темі. Це вись слово. Закарабкалась. Вау. Чудово. Красиво. Що ти тут робиш? Це моє місце, ніхто тут не дозволений. Це ти злодій з ринку. Я не злодій, я просто позичаю. Позичаю, але це не... Вони отримують свої речі назад. І більше, як тільки я знайду величезний дракон, який спить внизу під Дордонем і має багато скарбів. І він хоче знайти ці скарби для того, щоб віддати всі ці речі. І Мімі пропонує свою допомогу в знаходженні скарбів. Як міська дівчинка може допомогти мені знайти скарби? Я пригодник, каже. Исследователь. Зараз я переведу. Кажу, лови. Oh no. Mimi, are you all right? Don't worry, I'm fine. Всяк випадок. На всяк випадок. Let's meet in my secret lair tomorrow. If you solve my puzzle. Каже, зустрінемося в... I'll show him. He'll see if I'm not an explorer. Коротше, Мімі зустрілася з злодієм, якого ми бачили цього стріму, на ринку. І він кинув їй, каже, я не злодій, я позичаю речі, я все віддам. Як тільки я знайду секретні скарби Колобура, як тільки я знайду скарби Колобура, я одразу все віддам, все, що я наворував, точніше, позичив. Такий класний хлопець. І Мімі каже, о, скарби, давай я допоможу тобі їх шукати. А він їй відповідає, ти ж міська дівчинка, що ти мені поможеш? Я тобі не вірю, що ти можеш щось знайти. І Мімі дуже обурилася і правильно зробила. І сказала, ні, я дослідник, я досліджую, і я можу це зробити. І він їй сказав, добре, якщо ти дослідник, тоді виріши мою загадку. Якщо ти зможеш її вирішити, то приходь туди завтра. І він кидає мішочок з цією загадкою з обрива. Ось. Мені треба дістатися цього мішка. І швидко. Ввела вас в курс справ. Почитаю. Дякую за контент. Піду справи робити. Гарного стріму. Дякую за те, що завітали на стрім. Гарних справ, гарного вечора. Побачимося в нових відео, нових стрімах. А ми тим часом відправляємося
за мішочком. Ще раз перевдягаємося вже в наступних кущах. В тих ми вже перевдягалися, в цих кущах ми ще не перевдягалися. І пірнаємо. Я орієнтуюся по рибкам. Там, де рибка, там і ми. Все. Як його течією не знесла. Загадка. Чому б тобі не повернутися на пляж і не одягнутися, каже Нора. І цим ми зараз і займаємося. Повертаємося на пляж. Давайте перевдягнемося в тих самих кущах. Симетрично. Єй! Повертаємося додому з пікніка. Ми скоро уходимо? Так, час відправлятися додому. Що ти тут робила? Чи що тут? Угу. Давайте розповімо їй про Вегюшку. Мені здається, що у нас з Норою і бабусею нашою достатньо теплі відносини, і ми можемо собі дозволити їй відкритися і розповісти про Вора. Взагалі-то я все ще переслідую Вора, Вегюгу, з ринку. Правда? Він що, ховається десь тут, в горах? Він з повстанців? Я думаю, це звичайний Вегюшка. Не більше, ніж це. Тож, як ти знайдеш це його секретне місце? Господи, не те перекладаю. Вона каже, як тобі подобається це місце, цей пляжик? Гарний, чи не так? Небезпечний, красивий і дикий. Я думаю, що у Мімі весь час в голові було тільки beautiful, beautiful. Я думаю, що beautiful – це наш варіант. Я так рада, що тобі подобається це місце. Я б не хотіла звідси уходити ніколи, каже Нора. Щось уроніла. Знаєш, я приходила сюди часто з твоїм дідусем і з твоїм татом. Вимушений. Насолоджуюсь і сумую за ним. Сумую за ним. Я сумую за ним. Здається, дивним це казати, але я сумую за ним. Як я перекладала Крейзі. Якось класно я його вже сьогодні перекладала. Ну, ладно, ми не кажемо, типу, Крейзі. І я думаю, що я розумію, про що ти. Твій батько, він... Знаєш що? Давай просто насолодимося цим моментом разом. Знову, ніхто ні про що не говорить, ніхто не говорить про свої почуття, ніхто не говорить про те, що в них на душі. Або, можливо, Нора думає, що ми ще маленькі і нам не треба ці проблеми дорослих. Давай підемо додому, каже. Підемо? Я також втомлена. Чудово. О, каяка, каяка. Ліво-право. Це дуже красиво. Дуже красива гра. О, no. Нет, куди нам? Куди мені? Сейчас. Секундочку. Все.
Я забула купити яйця для сьогоднішньої вечері. Я піду до сусідів, щоб трошечки купити яєць. Повернуся скоро. Що ти будеш робити, поки я там? А я хочу попрацювати зі своїм біндером. Чудова ідея, сонечко. І бабуся пішла до сусідів за яйцями. А ми зараз побіжимо. А тепер, коли я одна, давай подивимося, що цей брудний варюшка хоче від мене. Гарно. Дякую велике. Це вопреки, а не благодаря. Все світу. Так. Що ж цей пазл? Ми будемо складати пазл. Відкрити мішочок. Давайте все дістанемо з мішочком. Шльоп. Інструкція. Є інструкція. Є стікери. Навіть є стікери з норою. Дуже дивно. Угу. Мапа. Давайте почитаємо записку. Шаг 1. Наклей стікери у правильній локації. Типу, ось так. Так. Мені здається, коли ми були малими, ми щось схоже, можливо, малювали, якісь такі шмапи. Щось, що завгодно. Ой. О, да, це сюди. Треба якось перестати бити навушниками мікрофон. Ага, тут живе наша бабуся, все правильно. Це місце для лодочки. І це місце з камінчиками. І це значить, що його секретне місце десь тут знаходиться. У нас є мапа. Так, крок другий. Поєднай два определенні стікери. Щас. Ага. Поєднай определенні стікери і розсекреть мою схованку там, де сходяться лінії. Добре. Перша лінія. Камні не можуть літати. Це підказка. Майже там. Друга лінія. Через міст ти знайдеш мій дім. Через міст ти знайдеш мій дім. Міст раз. Міст два. Але ж це не буде через міст. Мій дім. Це через міст? Ні, це не через міст. Але ж... Мій дім. Через міст. Блін, я не думаю, що він на ринку живе. Ні. Не підходить. Щось не то. Ні, каже, маю до... Ще раз. Через
М-м. М-м-м-м. Нет, сейчас. Є ідеї. Давайте просто тиснуть. Нет, ну це ж точно нет. Всі можливі варіанти просто. Можна поки... Чи... Ні, ну це ж не вибирається. Як важко. Ні. Ну так, ще раз. Пересікає, типу, цей мост. Ти знайдеш мій дім. Ні? Мій дім? Чий дім? О, тупить це нормально. Через. Мені здається, я вже все поєднала. Ні, ну ти вже робила. О! Я не знаю, як це була підказка до цього. Ну, хорошо. Клікни там, де все. Ми знайшли його схованку. Ізі. Дитина могла створитися з цією загадкою. Ну, коли можна клясати безкінечно, то да. Тепер, коли я маю сказати ворові, що я вирішила його загадку. Я зберуся на вершечок того дерева і покличу його. Забратися на дерево перед своїм будинком було завдання. Юху, hello. Офігенно. Пригода. Сказала тобі, що я пригодниця? Каже, ну, гарно, гарно, молодець. Завтра. Я буду там завтра, в твоєму секретному місці. Ми можемо обговорити ці скарби. Чудово. Круто. Ми кидаємо юху. Побачимось завтра. Клас. Круто, тепер я знаю, куди йти завтра. Тож, буду спускатися вниз. Краще заховаю мапу тут, і потім я зможу додати її до свого біндера. Ми спускаємося. Королева, пташка. Ой. Я пригодниця. Як перекласти adventurer? Шукач пригод. Шукачка пригод. Я шукачка пригод. Tomorrow.
Завтра буде інший день. Давайте здивовано зустріти тут вора. Грабіжники. Валідовано. Я хочу додати фотографію, яку ми знайшли. І також очерет. Стікер з очеретом. Такий був день. Це ж касета. Ми можемо додати касету в біндер. Це так красиво. Прекрасно. Мімі, вечеря готова. Я на своєму шляху. У-ху. Оце день, вау. І ми повертаємося у 2002 до дорослої Мімі. Розділ 5. Печери. Я впевнена, що Нора залишила все там, де воно було. Домінік. Застряг в метро. Просто втомився від міста. Мрію про те, щоб просто пробігтись довкола. Щось. Просто мрію, щоб бігати довкола по тому маленькому домівочці твоїй в Дордоні. Почекай, чи це твій дім, так? Чи це не так? Я в процесі дізнавання. Я виясняю, чи це мій дім. Ми дізнаємося ще секрети нашої бабусі, ми ще не знаємо, чи це наш дім, чи не наш. Може, бабуся нам його і залишила, а не нашому батькові, і він не має права його продавати. Це було б чудово, звісно. Едуард, я отримав твого листа і документи, які ти підготував для мене. Я розумію твою фрустрацію. І я захоплююсь. Ефорт – це зусилля, які ти доклав. Але академія вирішила не розслідувати сім'ю Рендаудів якусь. Не інвестигейт, це розслідування, да. Просто повір мені, коли я кажу тобі, що ті батьки найняли адвоката. Я знаю, що ти знаєш, що ти можеш довіряти мені, Едуард. Як тільки ти приїхав сюди, ти був просто чудовим вчителем. І ситуація, тим не менш, ситуація я думаю, типу, так собі, паршивенько. І я не дозволю нічому статися з тобою. І я не дозволю тому жаху, школьному жаху витягнути тебе, втягнути тебе в весь бруд цієї родини. Наступного ранку Ренуард буде з наступного місяця Ренуард буде вчитися в приватній католицькій школі. Як тільки ти заспокоїшся, чому б тобі не підійти і не повечеряти з Норою? Вона не бачила Мішель в декілька місяців. Мішель чи Мішлін? Не знаю.
твій друг і директор Хенрі Еліан. Ці всі французькі імена, вони мене просто назви, вони мене виморажують. Я чудово їх произношу, звісно, але читати їх неможливо. Те, чим ми зараз займаємося, дослідити дерево в саду. Це там, де ми залишили біндер востаннє. Я так розумію. Спускайся. Це інші двері. Ні? Як вийти? Як вийти? Де ліво, де право, де виход? Ого. Мене вийшло. Двір. Дерево. Нам прийшло повідомлення, але я просто хочу дістати. Це якийсь цей. Досліди дерева, досліди кота, да. Ей, Мануела, мене звати Мімі. Мені 7. І я пишу тобі з садочку моєї бабусі Нори. Вона сказала мені, що вона збирається перекласти цього листа іспанською. Це мова, яку ти зрозумієш. Я розмовляю тільки французькою, навіть не дивлячись на те, що мій батько хоче переїжджати в далеку країну. Мімі переїхала зі своїми батьками в Штати, я так пам'ятаю. Тому що він думає, що Париж просто божевільний. Іноді він кричить на інших водіїв, і я знаходжу це навіть дуже смішним. Моя бабуся Нора каже, що вона знає твоїх батьків і те, що ти живеш у Мехіко. Дуже колоритному місці. І я б з задоволенням відвідала інше місто, не Париж або Сарлат. Мені вже подобається твоє місто, тому що воно має X в назві. І це літера, яку я люблю. Тепер я маю йти. Ми збираємося до печери з дуже старими малюнками. Мій батько обожнює все старе. Можливо, не будиночок Нори. Можливо, мій батько просто не любить будиночки. Побачимось скоро, Мімі. Всі так мене називають. Всі мене називають Мімі. Шишка з очима. Ми зробили це разом з Норою. Це нові спогади. Відкриваємо. Ельфійський. Має бути щось цікаве тут. Це мова Джунімо із Stardew Valley до того, як ти випив особливого відвару від Візарда. Кролбурбер. Як його? Ми повернемо назад в спогади. Ця шишка. Очі.
Бабуся мала б мене вже кликати. Де ж вона? Мені теж цікаво, де наша бабуся. О, звучить так, що бабуся внизу. О, вона спить. Я не мушу її будити. Вона, напевно, заснула, поки читала ту величезну книжку, яку вона носить з собою довкола. Ну, час іти. Бабуся заснула. Ми з дому. Ну що ж. Може бути гарним місцем, щоб сховатися або сховати щось. Я так розумію, мені... Я просто йду наугад, якщо чесно. Але... Коли ми тут в майбутньому, 2002 році, тут більше котиків, мені здається. Коли ми з вами годували котика, там на фоні було 3, мені здається, їх було набагато більше. І котик по ним пригав. А це маленький стіл для різьблення котиків. Я думаю, я пам'ятаю, як дідусь та бабуся сиділи тут зі мною. І вирізали котиків. Це так мило. Так, щось сховати і сховатися. А куди ж нам йти? Мімі. Мімі, куди ти хочеш? А, нам же ж, напевно, треба поплисти. Правильно? Ну, я маю на увазі... нам же треба дістатися до цього чувака? Во... Я була так схвильована тим, що я збиралася зустріти 10-річного вора. Просто пішли. Я помовчу трошки. Ми вислизнули з дому. Ми не сказали бабусі, що ми кудись збираємося, ми просто вислизнули з дому, насправді. Я так розумію, що це річка з не дуже великою течією. Мені здається, каяку більше заносило і... Ну, тобто вона не рухається. Якщо я не рухаюся, каяка теж майже не пливе. Це значить, що течія має бути не дуже великою. Я так розумію, мені далі до наступного берега, так? Річка також називається Дордонь. Не тільки місто, а ще й річка. Це прикол. Будемо знати з вами. Дуже красиво. Дуже гарна кольорова композиція. І світло. Ці домівочки, які знаходяться майже над водою. Ось я бачу поміточку вже, куди нам треба плити. Це має бути правильне місце, я думаю. Я нічого не бачу. Я думаю, що мені знадобиться якесь світло на шляху.
Знайди спосіб освітити собі шлях. Так. Ми взяли банку, пляшку. І я бачу цих прекрасних світлячків. Я думаю, ми зараз наловимо цілу пляшку світлячків. Ага. Ага. О, ну. Нет. О. О. Є. Є? І ще один. Пляшка зі світлячками. Як в Донстарві. Тільки в цьому, в Донстарві який шіпврек. Не той, який Together або Ring of Giant, а той, який водяний. Це місце. Вам відкрилася нова локація і новий стікер. Пригода розпочинається. Ей! Вор. Як тебе звуть? Мене звуть Ренуат. Ренуа. Давайте його Ренуа називати. Так? Вибач, я просто хотіла прокричати твоє ім'я. Мімі така збалмошна. Дуже активна дитина. Alone. Самотність. Ей, ти все ще там? Так, чому? Ти що, загубилась? Міська дівчинка. Так красиво. Оце прыжок. Ви бачили цей прыжок? Це ж прям жінка-кошка. Пригуча. Сумне враження. Це місце просто величезне. Не загубись. Я знаю, що стріми я зазвичай проводжу 2 години, але я вже дуже хочу закінчити її. Мені здається, що ми близько. Я думаю, що я пограю з вами ще якийсь трошечки додатковий час. Загублена. Я не вірю, що ти ніколи не губився. Ніколи. Я маю на увазі, ніколи не губився. Ці хлопці. Він тобі не зізнається, Мімі. Подивилися на... Каже, ні. Ха-ха-ха, я вважаю... Я гадаю, що ти вже зустрілася з моїми літаючими друзями. Це він про кажанів. Сумніви. Я знаю, я не маю довіряти вору. Такі... В шоці? Це я, варюга? Такі, ні. Я є не... Я не варюга. Я не крадій. Великими літерами. Я не крадій. Ти сердитий? Лара Крофт.
тільки в затишному сеттінгу. Якийсь він сумний. Вибач, що я сказала це. Ти не знаєш мене. Це справедливо. Один. Це нормально, каже, я до цього звик. Він звик, що його судять до того, як... Клоубобер. Вау. Мімі, привітайся з Клоубобером. Легендарно. Офігенно. Каже, давай, Мімі, поквапся. Я вже підзасипаю, мені здається. О, дякую за твою допомогу. О, я думав, ти велика дослідниця. Я є. О, це дуже круто. Я знаю. Це речі, які я колекціонував з руками. І ти ще нічого не бачила. Вам відкрилася нова локація. Схованочка Рондольфа. У мене є смак, так? Давай, розглядай все. Ці пляшечки такі красиві. Вони всі іздають різні звуки, коли до них доторкаєшся. Цікаво, чи Ренуард грає на яких-небудь інструментах. Мама завжди хотіла, щоб я навчилася грати на піаніно, але мій вчитель сказав, що я болтаю забагато. Це поганий вчитель. Це дракон, якого ти хочеш знайти? Я хочу його скарби. Чекай, це Клоубобер? То хто це, типу? Хто цей Клоубобер? Це істота, яка спить на дні річки Дордонь. І вона їсть ці... Господи, човники, моряків та рибалків. О, звучить страшно, наскільки він великий. Він довжиною з весь Дордонь. О, його має бути дуже складно зловити. Чому б тобі не взяти книжку з собою? Ти можеш дослідити більше про Клоубобера. О, чудова ідея, дякую тобі, Ренуард. Це найкраще місце у всьому Дордоні. Звуки села. Тому що мені треба розглядати все, щоб видивитися Клоубобера. Звідси я можу скаутити, проглядати типу всю річку. Націлимося. І зробимо фото. Краса. О, мені здається, я голодний. А ти голодна? О, так. Це місце просто чудове. Це ж кішка Нори. О, у мене є щось навіть крутіше. Краще, ніж це. В тебе є книги, удочки.
Я можу набрати до 10 номерів, каже. My teacher. Це якийсь подарунок від його вчителя, But it's але це you can't say a секрет. word to anyone. Ти не можеш нікому розповідати, що в мене є цей годинник. Ти дуже гню. That means a lot. Я нікому нічого не скажу, каже. Отже, в тебе є якась ідея? Як щодо практикуватися, попрактикувати звуки, які здає Клоубобер, щоб його привернути? Exactly, ти читаєш мої думки. Почекай, я маю записати нас, тож ми зможемо влаштувати пастку. Це навіть краще. Продовж за мною. Okay? Це хіба не ця пісня з меню? Тільки не в його виконанні, а в виконанні Мімі. Угу, це точно музика з меню, 100%. О, ти настільки краще в співах, ніж я. Угу. Звук Клоубобера. Проводить разом час. Чудове літо. So beautiful. Така краса. First stars will be coming out soon. Перші зірки скоро зійдуть. О, ні! I have to go. Мені треба бігти. Бувай! Побачимось завтра. Because tomorrow we're hunting the couleuvre. Тому що завтра ми будемо охотитися на кольобру. О, вона вдома, слава Богу. Listen to yourself. It sounds like I was a Послухай monster. себе, звучить так, наче я I монстр. worked, Fabrice. Я працюю, Фабріс, і о Боже, хто сказав це до вашої матері? She's independent and she's Вона having fun. незалежна, і їй тут подобається. Вона Нора сварилася з нашим батьком по телефону. Ей, Люба, ти вже повернулася? Да, я до тебе приєднаюся, каже. Як щодо гарячого шоколаду, до какао. Мімі каже, так, я до тебе приєднаюся за столиком в саду. Мені здається, що нам залишилося пограти не більше, ніж півгодини. Я думаю, що гра вже закінчується. Давайте спробуємо її сьогодні добити. Як вам ідея? О, нам набагато краще, коли ми на двоє. Так, доволі круто тут сидіти. Тут дуже прохолодно. Краще переконайся, що ти не підхватиш застуду. О, і у Мімі шарф. Дякую, бабуся. Цей шарф настільки м'якенький. Тож, ти сьогодні вислизнула. Я мала б бути зла на тебе, але ти не злишся? Ні, якщо ти відповісти на мої питання. Куди ти ходила? Adventure. Я ходила в печеру. Печера? Але ж тут багато печер.
Ладно. Але чому ти туди ходила? Adventurers. Ми пригодники. Щоб було пригода. Пригода, так. Це слово я люблю. Що більш важливо, як ти себе почуваєш з приводу сьогодні? Важливою, мені це подобається. Я почуваю себе важливою також, як тільки починає жити моє особисте життя. Тож, мені варто тебе наказати? Дай мені подумати на секундочку. Бабуся, ну будь ласка, будь до мене доброю. Да, звичайно, я буду доброю. Ти можеш досліджувати та подорожувати світом стільки, скільки тобі хочеться, Люба. Доки ти в безпеці. Дякую тобі, бабуся. Так? Можу я... чи можу я запросити... як був твій день? Я проспала весь день, думаючи... Я навіть не знаю, чому я була така втомлена. Я думаю, що це був довга книжка, яку я намагаюся закінчити. І головний персонаж, вона... О, Боже. Типу, автор ніколи не зустрічав жінки, повір мені. Давайте зробимо нашу сторіночку. Я дуже хочу ось цей стікер. Я вже собі просто так придумала. Adventure. О, мені дуже подобається печера, храм, каміння. Сумніви. Повна сумнівів, переживань та страху. Але я розумію, що важливо. О, як красиво. Щас. Печера. Це... Так, щас, на жахоку. Печера. Храм каміння. Повна сумнівів, переймань та страху. Я розумію, що головне, що важливе. Мені подобається. Ці хоку, вони прекрасні. І ось ми знову поринаємо в спогади. О, Господи. Розділ 6. Пікнік. Цей шарф, він має бути десь в будинку. Ви знаєте, мені здається, що я не встигну її закінчити. Ми ще не бачили, як Мімі... Ну, сьогодні ви на увазі. І ми ще не бачили, як Мімі малює на підлозі. Ми ще не бачили, як Мімі ліпить шишку з бабусею. Чи це все не обов'язково, я навіть не знаю. Як ви думаєте, ризикнути? Давайте я подивлюся, скільки розділів в цій грі. Якщо це останній розділ, то давайте допройдемо. Якщо є ще розділи... Щас. 2. Щас, я подивлюсь, скільки їх. Ага, їх 8. Я думаю, що якщо ми зараз закінчимо, то ми з вами якраз встигнемо натрапити на кінцівку.
Я думаю, що ми з вами побачимося скоро. Я хочу нагадати вам доєднуватися до збору. Я нагадаю про нього ще наступного разу, як буду стрімити. Я сподіваюся, це буде на тижні. Я трошки втомлена і розстроєна, що ми не закінчили. Я сподівалася, що ми сьогодні подивимося кінцівку і дізнаємося, що ж сталося в Дартоні. Але нічого, ми це зробимо наступного разу. Тож, всім гарного вечора. Бережіть себе і пока!